Ми прийшли в складі нової команди, нам була поставлена задача поміняти варку. Варку поміняти керівництво на це виділяло, попередньо приїжджала комісія, яка сказала, що поміняти варку треба 2 мільйони гривень. Ми безпосередньо, я і керівник, який на даний момент є на лікарняному, Тиркус Петро Федорович, ми це зробили за 100 тисяч гривень. Просто цими людьми, які є, безцінні кадри це є на заводі, ми за 100 тисяч гривень поміняли варку. Це є бюджетоутворююче підприємство в Коломийщині. В населеному пункті це взагалі є одне підприємство, яке працює, на якому працюють 160 чоловік, безпосередньо 130 чоловік працює мешканців села. І в тих мешканців села є сім'ї, і відповідно бюджет села також ми формуємо. Тобто там є школа, якій ми допомагаємо. Завод, відповідно, є завод, і люди працюють, село живе. Село жило комфортно, якісно, щасливо до липня місяця. Що стало з липнем місяця? В липні місяці помінялась команда, нова команда в ДП «Оксперт». Прийшли старі, сумнозвісні, одіозні, одіозна команда людини Лабутіна, які всі, хто є в цій галузі, знають за нього. І почали атаки робити на наш завод, його зупинили, перестали платити гроші за зерно. Зерно ми також купляли в Франківській області. Тобто наш завод не тільки давав мешканцям села, а також давав тим селянам, які обробляють. Зараз склалася така ситуація, що в нас на заводі наварена брашка, яку треба зігнати. І наше безпосереднє керівництво, це його відповідальність, воно несе збитки. Не ми, ми її як цех. Не дає нам дозвіл зігнати брашку. Це взагалі не може вкластися в голову. Люди пишуть, ми кожен день пишемо, дайте нам зігнатися. Вони нам не дають, не відписують взагалі, не йдуть з нами на контакт. Не платять зерно, про зерно. 1 700 000 гривень зараз заборгованість перед одним поставщиком, який нам провозив зерно. Захід Трейд і фірма є франківська, яка зареєстрована в Франківську. По цьому брашці, яка що вона спортиться, це буде 2,5 мільйона гривень збитку. Вона вже закисає. Ми їм пишемо листи, люди, закисає, поможіть. Не йдуть на контакт, хочуть закрити завод, зупинити, людей розігнати, обанкротити завод. Хто не йде на контакт? Не йде безпосередньо наше керівництво, яке нам має дати дозвіл. Яке нам має дати дозвіл, що ми її спустили і виробили той спирт, що ми наварили. Це є технологічний процес. Перше треба наварити, воно має вистоїтись і тоді пустити через колону і зробити безпосередньо спирт. Ми самі викликали перевірку в зв'язку з тим, щоб покращити органолептику нашого спирту. Так як ми відгружаємо спирт на такі відомі торгові марки, як Хортиця, Гетьман, на винні заводи ми відправляємо, кондитерські, у нас дуже є багато покупців. Ми самі викликаємо ревізорів. Ревізори приїжджають, але за 2 дні до того помінялося керівництво. Присилають якісь ревізори, які 3 дні сидять на заводі. Ми при них запускаємо брашку, даємо дозвіл, щоб нас запустили спирт. Вони нічого нам не говорять. 3 дні сидять на заводі, їдуть, і потім пишуть якусь службову там записку, яку нам не показують. І після цієї службової записки присилається якась незрозуміла комісія, не дають нам допуск, і щось та комісія буде в нас на заводі шукати. Конкретно плану перевірки ніхто нам не показує, що вони мають перевіряти, що вони мають знайти. Тобто вони їдуть конкретно з ціллю зупинити завод. В цій комісії є люди, які були при Лабутіну. Це одіозні постаті, бувші міліціонери. Що бувші міліціонери люстровані, розуміються в спирті, які тільки 4 дні прийшли в спирт, і він їде перевіряти завод, який працює 50 років. За день поміняли 3 виконуючі обов'язки. Тому що вони шукають людину, яка би підписала цей акт, якщо напише комісія, ви розумієте? Вони, як за день можна поміняти 3 виконуючі обов'язки? Колектив сказав, заберіть тих 3 одіозних постатей, і ми комісію запускаємо, люди розступляться. Люди стоять напроти прохідної, не пускають. Не керівництво, люди самі не пускають. Вони не йшли нам на поступки, приїхали з райадміністрації, запросили на робочу групу, яка склалася в облдержадміністрації, створилася робоча група по цьому питанню. Ми приїхали на ту робочу групу, з «Укрспирту» також делегували 2, якраз один з цих є людей, який є одіозний, по якому є у мене всі матеріали. Приїхали на ту робочу групу, на робочій групі ми поговорили, договорилися, наробили план заходів, який маємо йти. З цієї робочої групи вони втекли, не підписавши. У нас немає ні одної письмової відповіді.
обґрунтованою, чому вони нас не дають нам зігнати цю брашку, яку вже наварили. Нехай зженуть брашку, нехай дадуть людей, яким люди будуть довіряти. Ще одна наша вимога була, щоб ці комісії з тих трьох людей, відповідно, одіозних зняти і включити громадських діячів, тобто з профспілки, яка нас підтримує, обласна ваша франківська, громадських активістів, які зараз в нас стоять на заводі і допомагають нам, і любих спеціалістів з ОДА. Ми написав, у нас є перелік фамілій, які хочуть там бути, щоб люди дивилися, як вона буде працювати. Також в підгальщиках є проблема запаху. Відповідно, спиртзавод працює, є матеріали, які є спирт, є супутні матеріали. Ті супутні матеріали, завод вже працює 50 років. У нас є очисні споруди, які дають проблеми мешканцям. Якщо завод закриється, відповідно, ті очисні споруди ніхто не буде чистити. На даний момент напрацьована робоча група з мешканцями села і депутатами цих вулиць, які живуть біля тих очисних споруд. Є загальне розуміння, розплановано по місяцях, коли, що ми маємо робити. Ну, відповідно, якщо завод не буде працювати, люди не будуть мати за що жити, і відповідно будуть ще і з тим непрацюючим заводом, який ніхто не купить, тому що ця комісія на нього хоче якісь незрозумілі штрафи написати. Просто будуть в розпачі. Люди будуть в розпачі.